Жителька села Зоря Шевченківської громади Любов до повномасштабної війни мала своє господарство. У нас дуже було велике господарство, було 4 коровки, а з цією війною залишилася тільки одна. Ми приїхали, вона сама ходила, ми її взяли. А тепер у нас буде ще одна. Ми їх випустили, думали, надії, що це буде недовго, що це все образується. І вийшло так, що ми їх не знайшли. В рамках програми по забезпеченню мешканців Миколаївщини худобою Любов отримала корову. Розповідає, тепер відновлюватиме своє господарство. У нас і доїльний апарат, і все, але з цією війною воно все у нас згоріло. Ми відновлювали все заново, і сарай, і доїльний апарат, а все було централізовано. Але зараз, я думаю, ми потихеньку все зробимо. Будемо підіймати сільське господарство. На даний момент, якщо брати з цими, то це буде до 20 корів. До війни було, зразу було 80, тоді трішки менше. Так що село за рахунок цього жило. Під час повномасштабної війни втратила своїх корів і жителька села Таміла. Говорить, тепер матиме одну. Коровки в нас були, але вони в нас пропали. І дві, і три, і чотири. По-разному. Поначалу чотири. Ну, це ще так, що молодий поки був. Зараз, звісно, вже. Та й плюс його сплавлять, ну не сплавлять, будемо так казати, десь його реалізовувати. Ну, зараз поки в даний момент реалізації ж не... Поки для себе буду кушати. Сарай у нас зберігся, ми кришу поміняли. От, так що корові є де. 20 корів отримали жителі трьох сіл Шевченківської громади, говорить голова Олег Пилипенко. Дуже велика кількість людей до війни в нас жило за рахунок підсобного господарства, і війна у них позбавила їх таких речей. Ми вибирали такі родини, які, перше, будуть дбати про цих корів, по-друге, спроможні будуть їх утримувати. Привозять худобу для того, аби допомогти мешканцям постраждалих громад забезпечити базові економічні можливості родини, говорить Артем Ващеленко, керівник гуманітарного штабу «Центр підтримки бізнесу». Ми реалізовуємо проект спільно з міжнародною організацією «Save the Children». І сьогодні ми привозимо в 31 корову. Взагалі це лише частина загальної програми по забезпеченню мешканців територіальних громад Миколаївської області худобою. В рамках цієї програми ми будемо поставляти, продовжимо поставляти велику рогату худобу, корів. І також будемо передавати курей для мешканців постраждалих громад. В рамках цієї програми родини будуть забезпечені також і кормами для тварин для тривалого утримання худоби, розповів Артем Ващеленко. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаївщина.